Відомий французький фотохудожник Юрій Білак є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Добрий день, Марина. Добрий день, Буковина. Юрію, певно, спершу глядачам ми роз'яснимо, як це так. Французький фотохудожник, але розмовляє українською мовою. У вас є буковинське коріння. Звідки родом ваші батьки? З маленького села, що називається Багна, коло Віжниці. Чи часто ви приїздите на свою малу батьківщину? Та я пробую я дуже часто приїжджаю в Україну, але добитися на Буковину з Києва, наприклад, то треба мати трошки часу. І я не можу так багато, як я би хотів приїжджати, але звичайно мені дуже приємно. То я дійсно відчуваю, що мої коріння звідси. Мені дуже приємно бути на цій біля хати, де мій батько або моя мама народилася. То я дійсно відчуваю, що родовід мій звідси і приходу тут мої коріння покласти у якусь таку буковинську воду, щоб не годувала. Юрій, найчастіше ви плануєте свою подорож на Буковину саме на січень. А ще точніше сказати, на 13-14 січня. Так. Чому так? Ну, маланка. Я вже кілька років так собі ставив на мету фотографувати маланки. Але маланка тільки один раз на рік, то мені треба це кілька років фотографувати маланки. І цей рік приїхав теж відображати ваші гарні традиції і ваші обряди, що унікальні. І те, що мені цікаво, то такі обряди, що є між лапками сирі, не такі для туристів, не у місті, так як вони були 100 років тому. І це мені цікаво зображати, бо вони з часом зникають. Я хочу ще це, щоб лишити на наступне покоління, щоб люди запам'ятали, як вони святкували. Певно, для вас найголовніше у вашій роботі – це показувати традиції, звичаї, все, що стосується України. І, звичайно, люди. Угу. На кожній фотосвітлини так. Для вас людина є найголовніше. Так. Я перше, що там в житті мені цікаве, то є спілкуватися з людьми. Спілкуватися з такими людьми, що живуть зі всім способом, що я живу. Розуміти, як вони живуть і чому вони так живуть. То, знайти етимологію від їхнього життя. І як ви не живете з тими людьми, то ви не можете це зрозуміти. І фотоапарат приходить для мене на другому плані. Перше, я хочу познайомитися з людиною, говорити з нею. І мені цікаво, коли вона теж зацікавлена у моєму житті. Тут ми є один на один, на тому самому рівні. Я не хочу бути той чоловік, що приходить з Європи з комфортом і що каже, чому ви так живете, чому такі туалети маєте або щось таке. Я хочу бути на тому самому рівні. Я не люблю спати у готелах, мені краще спати з людьми. І то дуже легко в Україні, бо такий народ дуже привітливий, так кажеться українською мовою. І я радію з цим. А після беру фотоапарат. І то, що мені цікаво, щоб ця людина, не що я, як кажемо французькою або англійською, вживаємо слово «брати» фотографію. Я то слово «брати» мені не подобається. Для мене то синонім «вкрасти». Я хочу, щоб ця людина мені дала або подарувала мені цю фотографію. І це зовсім інакше бачиться пізніше на фотографії. Зараз ви будете знімати маланку. Це наші традиції, звичаї, це пов'язано із веселощами, із радощами, але нещодавно ви повернулися зі сходу країни, де зовсім інші емоції вирували. Напевне, ви бачили такі деталі, про які не пишуть, про які не говорять, які не показують. Я бачу те, що є в УЗМІ. Дійсно є так, як ви показуєте на телеканалах. А те, що мені найбільше вразило, то є такі речі, що я не усвідомив, доки я не поїхав там. Перше – праця волонтерів. Без цієї праці, без цих волонтерів, то армія би не могла воювати і витримати позицію, як вони витримають тепер. І це то дуже важливо. Це треба, щоб кожен українець усвідомив, що без вашої допомоги вони не можуть так. То може бути тільки малюнки. Я бачу так багато малюнок дитячих на кожному штабі. Вони тримають навіть малюнок, вони кладуть деякі в каск, і вони кажуть, що їх будуть зберігати від кулів. І може бути це, або тільки
Поїхати то не так легко, але тільки коли я був там і їм сказав, що я приходжу з Франції, то вони тільки це від цього радів. Ну, я пробував принести з собою французьку кубасу, французький шоколад, що їм було такий смак, такий іноземський, і щоб їм підвищило такий настрій. Але настрій є, а треба їх підтримати. Це дуже важливо. А друге, я був перед виїздом від Сходу, я поїхав у Дніпропетровськ. Там є цвинтар, де вони поставили трупи від Іловайськ. Такі трупи, що імені вони ще не мають. Вони тільки мають аналізу ДНК. І над тих хрестами є написано не ім'я, але той цифер від того файлу, від того ДНК. І там є, не знаю, понад 10 уже таких хрестів. А поза тим є пусті дірки. І вони чекають інші трупи, але вони ще більше зробили, бо буде ще людей, що будуть там у цих дірок. І то, що мені було дуже важко усвідомити, що та дірка, вона тепер пуста, але в тім буде лежати чоловік, що сьогодні, під час нашої розмови, він ще живий. Це то дуже важко для мене було, це усвідомити. То це треба все зробити, щоб, звичайно, ця війна не зупинилася. Бо це таке дурне. Брати, я бачу такі люди, що багато є з Заходу в армії, але теж є люди з Луганську, Донецьку. І вони воюють, напроти них є їхні брати. То це неможливо. То не є, що сталося з нашими мозками. Треба дійсно щось зробити, щоб це зупинити. Я не маю відповіді до того, але то сподіваюся, що дуже швидко мир прийде. Я це бажаю для всіх. Спасибі, нам приємно чути, що бачите, ви розумієте цю ситуацію. Але ви з Франції, що там люди говорять? Як реагують на ці події, що зараз відбувається в Україні? Ну, спочатку, знаєте, російська пропаганда дуже глибоко заходить у мозку. І французи, вони вже давно вони шанують російську культуру. Я проти цього нічого не маю. Але коли вже якась брехня йде, і що ця брехня, люди кажуть, що то є правдість, французи, і навіть що журналісти це говорять, це то важко. Але вже був якийсь перелом, і той літак, коли впав, це зробив великий перелом. І вже починають люди зрозуміти перше, що війна до них дійшла, що війна дійшла до Франції, і, звичайно, до Нідерландії, і що... вже то не тільки на екранах, вони можуть доторкнутися до цієї ситуації. От, поки це їх не торкалося, то був зовсім інший погляд, так? Я думаю, що так. Бо, знаєте, навіть про Майдан, наприклад, я говорю з друзями, Майдан скільки було на телеканалах? Кожен день був на новинах, було говорити про Майдан. Друзі мої, що знають мене, що, можемо сказати, трошки ближчі до України, ніж інші, мені питають, ти можеш мені розповісти, що то значить слово «Майдан»? Бачите, то треба дуже багато розповідати і так далі, щоб людина розуміла. І тут вони нічого не розуміють. Є то, що Росія з одного боку каже, то, що діється, і то, що Україна каже з іншого боку, вони вже не знають, то є така каша. Ну, я так само, я скінчив Майдан, пішла війна, я трошки хотів від того відійти і не читав новини кожного дня, то я не зрозумів. Мені треба було знову вертатися і цікавитися, щоб зрозуміти, що то є ця війна, чому вона так, чому Іловайськ існувало, і то нелегко. Юрій, ви були на Майдані, ви зараз їздили на схід України. Чому для вас це важливо? Показувати, що там насправді відбувається? Ну, це треба, щоб то було відомо, треба, щоб люди знали, що люди падають. Бо ми читаємо, сьогодні впало, було 5 ранених і 3 мертвих людей. Написано, ви читаєте, але ви не можете бачити це. Мозок не може собі зрозуміти. Кожного дня, як ви ту саму інформацію отримаєте, для вас то виходить, окей, то нормально. Але йдіть до шпиталю, подивіться на тих людей, що загубили одну ногу, що одну руку або дві руки. Миттєво життя зовсім зміняється. І вони тільки, які вони це розуміють, дають якусь допомогу. Окей,
дуже добре, але ця людина буде ціле життя так. То треба ще показати, і щоб вони зрозуміли, люди, що то не тільки раз треба дати, але треба буде дбати про цих людей весь життя. То є вже в історії в Україні це. І треба буде... Переважно те, що я відчув, знаєте, я мав проєкт такий рельєфні фотографії для незрячих. І я трошки так був в контакті з такими людьми, що мають жити між нами, і вони мають ходити на вулиці, знайти, заходити у ліфт і шукати той гудзик, на якому писати. Як немає інформації для них, то дуже важко. І Україна є досить далеко від Європи стосовно допомоги, тільки щоб могла людина жити. Не то, щоб вона була, що мала щось інше, але тільки, щоб вона на цій самій рівні могла жити, як ми. Тільки то. То треба буде зробити якусь працю, щоб не є така культура у вас, може, щоб ми ховаємо цих людей. Не треба їх забагато бачити тут, навпаки. Треба буде щось зробити, щоб їх, не знаю, може, в транспортах. Ну, існує такі місця, що є для інвалідів. А тут інвалідів, наприклад, з війни, треба, щоб було написано ця війна, треба, щоб показати, що вони існують, і є дуже багато, 10 тисяч людей в Україні. То немало цифр, то треба дійсно дбати про них. І треба показати, тому я йду. Юрію, що важливо, ви багато світлин маєте. Ви співпрацюєте з якимись певними виданнями, де їх поширюєте? Ні, я фотохудожник. І я не працюю для новина. Новини – це одне, то один фах, журналіст, іде, скоро треба додати до журналу. Я сліди більше фотографую. То, щоб мати ці сліди, треба, щоб якийсь термін перейшов. І я спілкуюся з людьми. І треба, щоб людина була готова відкритися. На Майдані спочатку всі мали маски. Я не міг говорити з ними. Вони тільки навіть імені їхні не казали звідки. А Майдан перейшов, і вони починали говорити. Я почав бачити їхні лице. І я міг інтерв'ю, бо я коли фотографую, я теж знімаю звук. Під час виставки я кладу і фотографії, і звук. Для мене це дуже потужно в тім, що коли ви кладете звук на фотографію, то ви самі ви можете собі ваші... Розумієте історію цієї людини. Розумієте і ваші фантазії додавати, створити ваші зображення. Ну, ви бачите відео, ви все бачите. Я люблю темні фотографії робити, щоб все виразно ви не бачили зразу. Треба мати терпливість і треба подивитися більше на деталі. Так само, покласти звук на фотографії, ви зразу все не маєте, треба, щоб ви сам будували ваші зображення. І то набагато більше потужніше. І щоб це мати, цей матеріал, мені треба, щоб вже ці події перейшли. І щоб то вже не було так горячо, і щоб то було, людина була готова відкритися. І тому для ЗМІ я не працюю, бо такий матеріал вже запізно. Але класи на виставку. І то, знаєте, ЗМІ багато. Журнал. Я коли працював, я теж трошки для журналу працював, або для фешн, то я не любив ідею, що я працював для смітника. Зразу, через тиждень, вже ваша стаття вже попадає у смітник, ну, які кладуть в архівах. Але виставка – то інакше. Зробити фотоальбом – то інакше. Люди не викидають його. І приходять на виставку, вони приймають це зовсім по-інакшому. То глибше. Юрію, як реагували самі військові, котрі зараз воюють на сході країни, на вашу роботу? Ну, перше, я був дуже вражений відчувати їхню співчуття на те, що бувало у Франції, ті теракт, що сталося. Не знаю, 3-4 рази на блокпостах бачили, що я француз, побачили мій паспорт. О, співчуття вам, що я був зворушений. Бо, звичайно, це тут дуже було дуже сильно, то, що сталося у Франції, то, що діється в Україні. І ми можемо порівняти, скажете, що одне гірше, ніж друге, але то, що діється в Україні, то так само, французи можуть співчувати так само. Але то, що пацан, молодий, що мало доступ до інформації на блокпосту, це мені сказало мені, я був дуже зворушений. І, ну, то, що я вам сказав вже кілька хвилин назад, чути, я прийшов їм поколядувати. Француз, що приходить їм поколядувати українську пісню,
то вони, було їм дуже цікаво. І я був під емоціями. Для них це дуже важливо. Mm-hmm. Тобто вони розуміють, що про них не забувають, вони відчувають mm-hmm. підтримку. І це от дуже головне – підтримувати їхній бойовий дух. Ви кажете, що справді mm-hmm. вони сильні духом, так. вони життєрадісні, mm-hmm. в них немає страху. Ну, вам найкраще це бачити. Я думаю, ви бачите крізь об'єктив насправді, повністю. Mm-hmm. Так, ви знімаєте обличчя, ви знімаєте портрети. І там люди цінують кожен день, вони розуміють, що вони на війні. І для них важливо, що вони знають, що їх дома чекають, uh-huh. за них вболівають, їх підтримують. Зараз ми бачимо на екрані ваші фотосвітлини. Можливо, ви хочете зараз прокоментувати найважливіші моменти. Ну, тут щастя. То було дуже вражаюче. То перший раз, що я був досить близько від бомби, від гради, десь 3-5 кілометрів. Можемо сказати, що то досить далеко, 3-5 кілометрів. Я нічого не ризикував бути на цьому місці, але на той відділі ви вже відчуваєте в грудах вібрації. Земля, ви відчуваєте під ногами, що теж якась вібрація. То я можу собі уявити, як вони, як чоловік, я в бліндажу, що над головою падає град, який страх то має бути. І можемо розуміти, що коли вони приходять назад, вони можуть фізично не мати ніяких травм, але психічно вони є, вони можуть бути як шматою. Я навіть не знав, що після контузії ви можете згубити смак і нюх. І нюх. Я це не знав. Мені в шпиталі це сказали. У нас був психолог, і вона розповідала, що насправді всім хлопцям, котрі повертаються з війни, необхідна допомога психологічна. Необхідна. Всім. Так. Я була тут, перейшла одна теж лікарка. Вона працює в шпиталі у Дніпропетровську. І той шпиталь, він був зовсім зруйнований. Не в тім, що бомби там пали, бо ніякі кошти не були відділені, щоб його тримати у нормальному режимі. Трава росла. То дякуючи волонтерами, що вони могли знову зробити його, щоб він працював нормально. Вона сама є росіянка. І вона мені так висловила такі глибокі слова стосовно України. Я був у шоці. І вона має родину в Росії, вона вже не піднімає стосунки, бо там вони мають тільки одне джерело. А тут вона бачить, що діється. Вона дістає, вони отримують ці молоді, що приходять з фронту. І вона каже, що часом вона не має слів, тільки щоб їх підтримати психічно, цих людей. А зараз ми бачимо кімори. Ви знаєте, у нас волонтери теж постійно відправляють хлопцям. Так, це там бліндажу. Тут мають щастя, вони мають буржуйку. Але дуже часто там холодно. Тут було досить тепло. Ну, це такий контраст. Ангел з солдатом. Так. Ага. Ви розповідали, що вас вражило те, наскільки важко на собі носити бронежилет, так. каску. Так. Я поїхав там з бронежилетом. Там, де я був, мені не було потрібно. А я собі удяв, щоб відчути, насправді. Таке важке. Бо є різні якості. Але те, що я мав, вигадаю, що він був досить якісний. І я не знаю, скільки кілограмів ви маєте на собі. Десь 25 кілограмів. Як ви маєте бігати? Тільки вони псуються коліна або спину, тільки коли вони мають стрибати від БТР або з танку на землю. Тільки то. І ще, це то тільки бронежилет, там є ще й інші аксесуари. Бачите, справді, говорять надарма, найсильніші, наймужніші, найкращі чоловіки, хлопці зараз на Сході воюють. Дуже важливо, що, бачите, ви побачили, як там все відбувається, ви це все зафіксували на світлині. Ми зможемо зараз про це говорити. Хоча ви розумієте, що в державі ніхто не знає, коли війна закінчиться. Ніхто не може це знати. Бо то від України не залежить. Юрій, от мені цікаво, ви знімали і на Майдані, ви зараз побували на війні. Після цього ви можете знімати просте, звичне буденне життя? У Франції я зробляю з тим, що я фотографую людей, портрети, приватні. То так мені тут... І теж я знімав фешн.
ну, гарні жінки фотографувати, то для фотографа і для чоловіка то дуже цікаво там працювати. А тут мені виглядає таке, як сказати, не досить глибоке. Тут є сенс показати, так, працювати на це, на таку тематику, показати це. То я не знаю, як вертатися до того. То дуже важко. Дуже важко, щоб мати той поштовх, щоб мігти гарну роботу виконати, то, що люди вам платять за це. І тут дякуючи цих людей, що я можу тут їхати, бо я все їду на мої власні кошти. Але так, то... Значить, воно так має бути, взаємопов'язані. То робота для того, щоб ви могли спокійно їздити тут. І розважатися, то слово не те слово. Для те, щоб робити корисне, цінне. Показати те, що треба показати. Бачите, оце у вас від народження, оце в душі, що ви француз, але насправді приймаєтеся українським, україною. Ну, в мене кров є 100% українське. Я виріс у українському середовищі. Мій батько патріот. Я виріс у патріотичному середовищі теж, у Льоні, там, де я народився. І мій батько був член буковинського куріння. Вони кожен рік їхали до тої точки у Франції, там, де вони воювали. І я завжди був в контакті з цією історією. То для мене є... Коли був малий, то мені було нудно, але то зерня мій батько поклав, бо ці українці мені поклали у мене. То є продовження цей патріотизм, що я тут так відчуваю у себе. В родині ви завжди спілкувалися українською мовою? Так, я не можу, що мої батьки ще живі, я не можу з ними говорити французькою мовою. Ну, коли є... Я у французькому середовищі, так, але з ними, то я завжди спілкуюся українською мовою. Юрію, чи можна чекати на ваші виставки? Так, є стосовно Майдан. Я готую фотоальбом про Майдан. Я буду додати одну-дві фотографії ще зі Сходу, бо Схід є продовження Майдану. І щоб зображати ці три крапки стосовно епілогу цього фотоальбому Майдану, то я буду їх зображати через фотографії. Я сподіваюся, що кінець лютого цей фотоальбом буде готовий. Виставка вже готова, вона вже була 2 дні виставлена в Українському домі в Києві. І сподіваюся, як найближчим часом вона буде кататися по Україні і по Європі. І вже Північна Америка вже теж чекає. Я хочу вам тільки побажати успіхів, дякую. Подякувати. Я думаю, що я можу впевненістю казати, ви справді робите хорошу справу, важливу для нас. Спасибі вам, Юрію. Дякую. Всього найкращого. Завжди будемо раді бачити вас у нашій студії. Угу. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що відомий французький фотохудожник Юрій Білак був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами.